Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. Я Єлизавета Пецик, а в ефірі прогноз погоди на вівторок, 21 березня. Отож, не буду гаяти часу та розпочинаю. У цей день Вінниччину очікує хмарна погода. Опадів не прогнозується. А зараз більш детально про подарунки погоди по усіх частинах місцевості. На заході регіону ввечері на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів. Максимальна температура повітря в день – плюс 14. Вночі стовпчик термометра фіксуватиме плюс 4. На півночі регіону похмура погода буде триматися не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Вранці розпочнеться дрібний дощ, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. Температура повітря в день – плюс 12, вночі – плюс 6. На сході регіону ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 11 градусів вдень та плюс 4 вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника ЖК «Сімейний комфорт» у Вінниці – масштабного житлового комплексу, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. Максимальна температура повітря в день – плюс 14. Вночі стовпчик термометра знизиться до плюс 1. У центрі регіону сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. До полудня опадів не очікується. Але у другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Максимальна температура повітря в день – плюс 12, вночі – плюс 6. Ввечері погода у Вінниці проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозують. Температура повітря в день – плюс 11 градусів, вночі стовпчик термометра сягатиме плюс 6. На цьому синоптичні новини завершуються. Пам'ятайте, якою б не була погода, вірте у себе і в свої сили. А я прощаюся з вами. До зустрічі на рідному телеканалі «Вінниччина».